вітаю в ефірі програма «Тема дня». Минулого тижня двоє ужгородців повідомили про крадіжки особистих речей у маршрутках. Сьогодні в програмі говоримо, як часто на Закарпатті трапляються кишенькові злочини, хто в зоні ризику, а також як не залишитися без гаманця або ж свого телефону. На всі ці питання відповідатиме наш сьогоднішній гість Володимир Улинець, заступник начальника головного управління Нацполіції у Закарпатській області. Вітаю вас у нашій студії. Ну і перш ніж приступити до нашої сьогоднішньої розмови, поговоримо про один із випадків, який трапився минулого тижня. Із жертвою злодія поспілкувалися мої колеги і їхні враження і розповідь, зокрема, у нашому наступному матеріалі. Прошу відео. Наталія Сов'як їхала після іспиту з університету в маршрутному таксі номер 8. На зупинці 16-поверхівка дівчина помітила, що в неї зник гаманець. Біля суда зайшла була жінка. І біля 16 поверхівки побачила, що в неї рука стоїть на моїй сумці. Я зразу сумку почала відкривати, шукати гаманець, його там немає. На наступній зупинці жінка вийшла, розповідає Наталія. Дівчина вийшла за нею. Кажу, поверніть гаманець, бо я починаю викликати поліцію. Вона мені показала сумку, в сумці не було дійсно гаманця. Я попросила вивернути кишені, вона їх вивернула, але я побачила, що вони прорізані знизу. І я кажу, віддавайте мені гаманець, бо я викликаю поліцію. Я починала набирати вже поліцейських, вона мені його віддає з фразою «на, більше не губи». Після цього до поліції заяву не написала, каже, перехвилювалася. Трапляються крадіжки і на інших маршрутах. Цьому маршрутку дуже часто обкрадають, тому стараюсь нею взагалі не їхати. Навіть одного разу була така ситуація, що я сиділа в маршрутці, а жінка витягла якась блондинка, чи хто це був. Вона витягла гаманець, вона там плакала, і ніхто їй нічим не допоміг. Ну, я чула, що в 58-му часто. Сумка вся спереді, тому що є багато дівчат потім з наушниками, і навіть не чути, що хтось їм. Бережіть свої сумки, кошелячки, телефончики, тому що часто пропадають. Так, водій маршрутного таксі номер 8 Іван Кешкенді попереджає пасажирів про можливість крадіжок в маршрутці. Чоловік працює шофером майже 40 років. Каже, крадіжки на його маршруті трапляються регулярно. Буває, у нас на 58-му, на шестерці буває більше, то же саме. 15 числа. Коло України, сіла жіночка, зі мною знайома врачка їхала, один раз замітила, опа! А жіночко, ви що там робите в чужій сумочці? І тихенечко так, і кошелячок вже в руках. І вона красненько, без суда і слідства, ще хотів чоловік за капюшон, і вона вжух, і в сніг. Зокрема, як почули в сюжеті, водій каже, що такі випадки на маршрутах трапляються часто, і тут хочеться все-таки звернутися до статистики з початку року, скільки таких випадків зафіксовано на Закарпатті. Так, я можу сказати так, що загалом у січні 2019 році до підрозділу головного управління Національної поліції Закарпатської області надійшло 19 звернень. З них ці звернення, ну, звернень по фактам кишенькових крадіжок. З них 16 у місті Ужгороді та 3 звернення у місті Мукачеві. Якщо брати порівняльний аналіз, то, наприклад, у січні 2018 року, минулого року, таких звернень було 12. Це було 5 в Ужгороді, 6 у Мукачеві і 1 в Яшарському районі. Значить, проведеним аналізом, як ми бачили також із сюжета, да, дійсно, такі кишенькові крадіжки стаються у нас у 58-му. Маршруті номеру 58, потім у номеру 8, це 6 крадіжок, в основному, ну, найбільше по статистиці, в 14-му, в 3-му, в 10-му і в 7-му. Чи можна звідси зробити якусь тенденцію? Скажімо, 58, я знаю, що це маршрут, який пролягає через ЖД вокзал, так? 8 – це маршрут, який можна слідує із студентами на БАМ. Тобто, це якась методика, тенденція саме цих маршрутів? Ну, ми так собі думаємо, що це, напевно, буде… Це маршрути одні з самих довших в Ужгороді. Тобто, він бере початок від ЖД вокзалу і аж до БАМу. Майже більше як півміста він об'їжджає своїм маршрутом людей. Кількість людей у цих автобусах, маршрутних таксі дуже велика. І тому наскупчення
на такі скупчення і припадає саме більше кишенькові крадіжок у Ужгороді. А кишенькові крадіжки, що це зокрема? Це найчастіше гаманці, телефони, якісь документи, особисті речі? Значить, ну це да, особисті речі, але дивлячись із статистики, із вказаних 19 фактів по області, 11 фактів – це гаманці, грошові кошти та 8 мобільних телефонів. Із цих 19 випадків вже вдалося комусь вручити підозру або ж хоча б якось вийти на слід людини, яка якось пов'язана з цими злочинами? Із цих 19 фактів ми маємо встановлені особи по 5 випадках, по яким на даний час проводяться товарознавчі експертизи на наявності встановлення суми збитку, завданих людям. І після надходження нам експертизу буде оголошено про підозру. До речі, ви сказали, що в минулому році за аналогічний період було таких злочинів 12. Да. А якщо говорити про весь 2018 рік, скільки таких злочинів і скільки з них вдалося довести, відкрити, розкрити? Значить, за весь 2018 рік у нас було зареєстровано 70 фактів, це по всій області. З них по 30 фактам були встановлені особи, оголошені підозри і обрані міри запобіжного заходу. От ви кажете, що це Ужгород, Мукачево і минулого року один випадок був в Віршаві. З чим це пов'язано? В інших районах люди не звертаються до правоохоронних органів? Чи там не така поширена злочинність? Не можна сказати так, що не звертаються. Я думаю, що основний акцент уваги цих людей, які скоюють ці злочини, це є великі міста. Це є Ужгород і Мукачево. І все-таки можемо говорити, що ці цифри є об'єктивними? Тобто, насправді, цих людей може бути більше? Однозначно, що цих людей буде набагато більше. Чому? Тому що багато людей, як було і в сюжеті, вказано, чомусь не звертаються до працівників поліції, до органів поліції, а тому є велика складність розкрити в подальшому цей злочин. Нема оперативності, нема людей, які би... зразу повпливали на цю ситуацію. По гарячих слідах, в основному, таких злочинів розкривається біля 60-70%. Із 100%, 60-70%. Да. Ну, а для цього що потрібно? Свідки, можливо, чи крадія безпосередньо треба ловити за руку тому, хто його підозрює у злочині? Ну, скажу так, що свідки однозначно. Чому? Тому що, щоб доказати кожен вид злочину, необхідно якусь доказову базу. Доказовою базою якраз є це покази свідка. Крім цього, необхідно, щоб у цієї особи було вилучений речовий доказ, а саме, що забрали від людини, який об'єкт, чи той гаманець, чи той мобільний телефон, чи що. Обшук може робити лише працівник правоохоронних органів, да. Правильно? Тобто я сама не можу перевірити на вулиці людину, яку я підозрюю у тому, що вона поцупила в мене, скажімо. Однозначно, що ні. Чому? Тому що законом надано право лише працівникам поліції оглядувати зовнішню людей. Ну, якщо я підозрюю людину в тому, що вона поцупила в мене якусь річ, які в мене мають бути дії? Ваша перша дія – це повідомлення у поліції. По 102. Це час я цю людину маю тримати? Або ви тримаєте цю людину, або вже ви робите всі дії, тобто йдете за нею, слідкуєте, куди вона йде, чи, можливо, сідає в якийсь автомобіль, повідомляєте нам номер цього автомобіля, тобто робите дії, які в подальшому могли б сприяти затриманню даної особи. Хто ці особи? Загалом, можете розказати якийсь соціальний портрет, якісь ознаки, вік, стать, переважно хто вони є? Значить, ну, не можна так чітко сказати, чому. Це можуть бути як особи чоловічої статі, жіночої статі. Нема чіткого розподілу. Давайте так, на злодії шапка горить чи ні? Якщо в громадському транспорті серед тисняви я помічаю, що в мене викрали гаманець. Поки що водій ще не зупинився, тобто я розумію, що потенційна людина знаходиться десь недалеко від мене. Я його можу якось виявити серед натовпу? Я думаю, що ваше буде завдання повідомити працівникам поліції по лінії 102, попросити водія, щоб він, навіть якщо і зупиниться, то щоб не відкривав двері по приїзду працівників поліції. Як приїдуть працівники поліції, вони вже розберуться в цій ситуації. Ми зараз говорили з вами про громадський транспорт. У нашому наступному коментарі Ужгородка розповідає, що в неї поцупили телефон на вулиці, в центрі міста, просто вирвали з рук у вечірній час. Давайте прослухаємо і далі повернемося до нашої розмови.
Я йшла по вулиці додому, це було на Курятовича, тобто центр міста. Мужчина ззаду підбіг, 1,70 м, 1,75 м, спортивної тілобудови, в мене з рук просто вирвав телефон. Людей не так багато було, тому ніхто мені не допоміг. Ми зразу викликали поліцію, я написала заяву, зараз досі ще мій телефон не знайшли. Отож, Ужгород, центр міста, вечірній час, не маршрутний транспортний засіб, не громадський транспорт. Де найчастіше трапляються ці крадіжки? Це все-таки от випадки, коли до людей можуть підбігти, отак от вихопити особисту річ в центрі міста, чи це все-таки громадський транспорт? Які випадки найчастіше трапляються? Найчастіше такі випадки трапляються це у безлюдних місцях, де людей максимум або мінімально менше. Чому? Тому що вони бояться бути заміченими, вони бояться бути затриманими зразу після скоєння злочину. Адже так, як було у сюжеті у цієї дівчини, вирвали телефон мобільний, це кваліфікація статті 186 «Пограбунок», за який вже передбачена санкція статті «Тримання під вартою». Так? Ну і зато вони знають, хто скоює ці злочини, добре знають санкції статей, що 185-ї крадіжки, що 186-ї пограбунку. Ну, так ви кажете, не в людних місцях, а вокзали, базари, тобто там вірогідність менша? Я думаю, тобто, що... там, де якраз скупчення, Скупчення буде більше характерне для кишенькових крадіжок. Для пограбунків буде більше характерне там, де менше скупчення людей, де менше осіб, що їх бачили, щоб їх могли затримати. Подальше. Підказують режисери, маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в студії. Добрий вечір, кажіть ваше запитання. Маємо якісь технічні несправності. Я сподіваюся, наші глядачі нам все-таки зателефонують. Наші номера бачите зараз на своїх екранах. Дзвоніть, ми працюємо у прямому ефірі. Будь-які ваші запитання можете озвучити, і наш гість на них відповість. Продовжуючи нашу розмову, от в дівчини вкрали телефон. І це був вечірній час. У маршрутних транспортних засобах, у громадському транспорті, наскільки я розумію, це зазвичай час пік, коли тисніва. Тобто це якась стратегія, цей час підбирається навмисне, чи це залежить від виду злочину? Ну, більше всього це залежить від виду злочину. Вечірній час легше втікнути, легше покинути місце події і бути незаміченим. Це що касається пограбунків. Кишенькові злочини більше характерні у тих випадках, коли скупчення людей є максимально. Це, чи так як ви називали, це ЖД-вокзали, автовокзали або ж переповнена маршрутка. Чи можемо говорити, що злочинець свою жертву підстерігає заздалегідь? Чи це спонтанний вибір? Не знаю чому. Ну, не можу я давати оцінку кожному злочинцю, так як ви називаєте, ну, або особі, яка скоює той чи інший злочин. Ну, зазвичай, тенденція. Зазвичай вибирають собі особу, відносно якої бачать, що можуть скоїти відносно неї злочин, вибирають. Так. До речі, яка це особа? Це жінки, пенсіонери, діти, чоловіки? Більше всього це будуть особі жіночої статі, і, як показує приклад, це будуть в більшості або пенсіонери, або студенти. Або пенсіонери, або студенти. З чим це теж пов'язано? Студенти, як на мене, не завжди мають багато грошей. Ну, не найбагатші люди в нашому місті. І не залежить від того, скільки є грошей, чи які об'єкти, які предмети посягання. Вони більш неуважні. Вони більш сконцентровують свою увагу на чомусь іншому, не на збереженні майна. Обдумовують, що спілкуються з кимось, що то розказують. І от це привертає увагу карманних злодіїв. Ще одне запитання. Чи є в поліції щось на кшталт бюро знахідок? Тобто от речі, які злочинцям вже не потрібні, а для власників вони ще представляють певну там цінність, так? Це може бути пустий гаманець, якісь там документи. От я, якщо знайшла якусь таку річ, чи може перенести її до поліції, там зробити певне пояснення, так? І залишити з тим, що, можливо, власника знайдуть. Кожна особа, яка знайшла ту чи іншу річ, яка їй не належить. Вона вправі її принести в чергову частину поліції, де вона знаходиться, по місцю, ну, по місцю знаходження. Так? Значить, там в черговій частині від неї приймають цю річ,
беруть коротеньке пояснення, де, при яких обставинах вона це знайшла. І є відповідна особа, яка по нашим базам дивиться, в кого та річ була викрадена. Рахується вона викрадена чи не рахується викрадена. Але як такового бюро знахідок ну, в нашій області немає. Ну, а якщо людина не зверталася до поліції, що вона шукає таку річ, тобто воно десь залишається там у вас? Залишається у нас до моменту, поки особа не звернеться. У мережі Facebook є група під назвою «Загублено, знайдено, Ужгород». Там час від часу можна побачити дописи від користувачів щодо вкрадених речей або ж навпаки знайдених. От, до речі, ми до нашої програми підготували кілька таких дописів. 15 січня Яна Помпель написала: «Вкрали у мене бірюзовий гаманець. Жінка в автобусі 10 у сторону Краснодонців». Або ж іще один допис від Марини Біланчук: «В Ужгородському маршрутному автобусі номер 58 в мене вкрали гаманець. Сталося все так. На зупинці біля гуртожитку номер 1 зі мною в маршрутку зайшла жінка, близько 50 років, повновида, у білій шапці. Поводилася дивно і неспокійно. Вже на наступній зупинці біля міського суду крадійка вийшла. Я ж тільки на БАМі побачила, що гаманця немає». Ну і ще одна публікація, вона, правда, була ще до Нового року, однак ми її виокремили, оскільки тут уже фіксується напад. Ольга Маті написала, що вночі з 6 на 7 грудня в районі Поштової її чоловіка чимось ззаду вдарили. В результаті він втратив свідомість, а за цей час в нього викрали велосипед, телефон і сумочку з грошима. Вам щось конкретно про ці злочини відомо? Звертаються до вас люди? Значить, майже кожного дня, як по Ужгороду, так по великих місцях, велика кількість повідомлень дійсно присутня. Є випадки крадіжок, є випадки пограбунків, але є багато випадків, коли люди самі не заявляють про такі случаї. Чому не заявляють? Ту чи іншу, ну, я не можу сказати за кожну конкретну особу, але є випадки, коли не довіряє, наприклад, працівникам поліції, чи вона рахує, що вона сама знайде це майно. Але це не так. Я би хотів ну, звернутися до всіх, якщо є такі випадки, в найкоротший термін звертатися до поліції. Є люди, які знайдуть це майно, розкриють цей злочин і знайдуть ту особу. До речі, от якщо вже говорити про розкриття злочинів, якщо вже узагальнити усі крадіжки, то от відомо, що станом на сьогодні в області зафіксовано 137 проваджень за частину першої та другої 185 статті Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. Із цих випадків вже комусь вручено підозру? Значить, із цих випадків вже вручено 47 оголошено підозр. І загалом ще порядка десь біля 30 фактів є встановлені особи, по яким, як я вже попередньо розповідав, що проводиться товарознавчі експертизи, проводиться слідство. І з цих подальшому будуть оголошені підозри. З цих 137 випадків, які найчастіше трапляються? Це крадіжки першої частини, першої другої частини. Це крадіжки вільним доступом. Тобто? Тобто, як ви говорили, це кишенькові крадіжки, крадіжки велосипедів, крадіжки з автомобілів, крадіжки з, я знаю, десь там залишили речі, повернувся, вже нема речей, вільним доступом, без проникнення. До речі, от крадіжки з автомобілів, наскільки це явище поширене у нас в області? Є, да, дійсно, відмічається як в місті Ужгороді, так в Мукачеві, і крадіжки з автомобілів. Чи шляхом розбиття, чи шляхом сканування автосигналізації. Да, вони дійсно є. Є певні напрацювання, є хороші напрацювання, є розкриті злочини. Тобто на даний час ситуація, що в місті Ужгороді, що в Мукачі, що загалом по області контрольована, і вона спокійна. Тим не менше, що найбільше приваблює злочинців у таких авто? Це, знову ж таки, вони підшуковують машину, спостерігають? Чи це просто залишені, як ви кажете, вільному доступі речі? Це саме елементарно залишені речі. Магнітофон. Чи ті же ноутбуки, чи ті же гаманці, чи сумочки. І вони приваблюють злочинців. Кажуть мені, що маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора вам, ви в студії. Бойте, добре, у мене таке запитання. Десь більше півроку я Зеньковецький, там у ломбард зайшов, рядом були чани, там двоє хлопців таких молодих, від по 16 років,
вирвали в мене сумку і побігли. Я зайшов в амбар, кажу, поможіть цим шагам догнати. Ми взяли таксі, але не догнали, ми десь скрилися там речі, які в мене там були з собою. Я лишив амбар їх. І з того часу не можу ніяк свої речі забрати, нікого мені не звернутися. Дякую за дзвінок. На жаль, дуже було погано чути. Наскільки я зрозуміла, то в чоловіка чи щось поцупили біля ломбарду цигани? Ну, я так не зрозумів, він звернувся до поліції, не звернувся. Якщо мене бачить телеглядач, я вам пропоную завтра прийти до головного управління Нацполіції. Я буду на робочому місці, я вас прийму, я вас вислухаю, я вам допоможу в даній ситуації. Дякуємо за дзвінок. Якщо у вас ще є запитання, дзвоніть, телефонуйте. 5 хвилин до завершення нашого ефіру, тож можете ще встигнути отримати відповіді на ваші запитання. До вас моє наступне запитання. Яка відповідальність за ті злочини, які за карманні злочини, так ми можемо говорити, яка відповідальність для тих, хто їх коїть? Значить, ну, санкція статті 185 частини. Перший передбачає до 3 років позбавлення волі або ж адміністративні санкції. Тобто це ті ж самі штрафи, чи ті ж самі громадські роботи. От така. Повертаючись до минулого року, хтось уже поніс покарання? Однозначно, що поніс. Тобто є люди, які сіли в п'язниці? Є люди, які засуджені, так. Да. Можна говорити про якусь кількість? Ну, зараз я не можу, або наведу декілька випадків. В Ужгороді була серія крадіжок із маршруток. Були затримані особи з Хуського району. Ці особи були затримані на Гарячому. Їм доведено більше 10 фактів. На даний час справи знаходяться в суді, на судовому розгляді. Є. І що робити? Що робити, якщо ти став жертвою кишенькового злочину? Якщо я помітила, що мене з сумочки, з одягу посупили гаманець, телефон, тощо, будь-які мої особисті речі? Значить, саме перше – це позвонити по лінії 102 до поліції. Друге – це подивитися, хто знаходиться навколо вас. Так? Там може знаходитися та ж сама особа, яка поцупила вас ту річ. Третє, треба сповістити, якщо це, наприклад, у маршрутці, сповістити самого шофера, да, водія, який при можливості так само міг би щось бачити. Опитати, ну, попитати людей, які знаходяться біля вас, може вони щось бачили. Але, ну, саме перше, це звернутися до поліції. Чому? Тому що саме перша реакція, саме перші моменти, ну, щоб розкрити цей злочин, по речих слідах необхідно залучення працівників поліції. І трошки зміню своє запитання, що робити, якщо я стала свідком такого злочину? Якщо ви стали свідком, так само треба повідомити працівникам поліції, це в першу чергу. І друге... Може, поки я буду повідомляти працівникам поліції, цей злочинець вже втече? Я розумію, але ми вже, як перше говорили в сюжеті і спілкувалися з вами, що ця особа буде намагатися втекти з місця події, так? Ви можете її переслідувати на певній відстані, не робити ніяких дій абсолютно, не раджу вам затримувати когось, подивитися, може сяде якийсь автомобіль, сповістити номер автомобіля, ну, елементарні речі. Але настільки побудовано принцип роботи поліції, що за декілька хвилин ми під'їжджаємо, якщо це у великих містах, за декілька хвилин під'їжджаємо до будь-якого місця скоєння злочину. Якщо це більш сільське населення, то трохи більше часу займає. Але максимально наближені наряди до місць скупчення людей. Дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас у студію. Додам ще для глядачів, точніше повторю слова нашого гостя, що ви стали свідком такого злочину або ж ви стали жертвою такого злочину, не зволікайте, телефонуйте у поліцію, по гарячих слідах ваші особисті речі знайти набагато легше. Це була програма «Тема дня». Побачимось.